Виконується кладка, цегляна кладка 5-го поверху, поки буде бетон набирати ще міцності. Після цього будуть перекриті плитами перекриття, після цього будуть вже проведені розпочаті роботи з утеплення криші і відповідно монтаж самого даху. Паралельно виконуються роботи з ремонту квартир, зараз три квартири вже виконані ремонти, 10 квартир наразі тривають там роботи, і 20 ще зараз допідготовлюються для того, щоб розпочати безпосередньо вже облаштування. Загальне фінансування 172 мільйони по цьому будинку повністю забезпечено, і вже є перші акти від забудовника, від підрядника, які закриваються по цьому об'єкту. Згідно проєктних рішень та підписаних договорів, закінчення будівництва має бути в 2025 році. Але ми ж розуміємо, що запит суспільства і мешканців, він зовсім інший, не про 25-й рік. Саме тому сьогодні ми всі об'єднані метою закінчити в цьому році повністю всі 10 об'єктів, на яких наразі йдеться будівництво.